Доброго вечора, 20.30. На каналі Суспільного мовника «Я Поділля» інформаційний випуск четверга, 7 листопада. В студії працює ведуча Світлана Поробок. Чим запам'ятається нам день, дивіться далі. Новий стадіон сьогодні відкрили на території Національної академії Держприкордонслужби України імені Богдана Хмельницького. Безкоштовну їжу роздають нужденним на вокзалах обласного центру щочетверга. Сьогодні в рамках акції «Допоможемо вижити» обідали без хатки. Де і за скільки в Хмельницькому продовжують облаштовувати нові громадські вбиральні. Новий стадіон відкрили сьогодні в Національній академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького. Гроші на його будівництво, а це 5 мільйонів гривень, надали з Хмельницького міського та обласного бюджетів. Про це повідомив начальник управління молоді та спорту міської ради Сергій Ремез. Роботи з будівництва футбольного поля розпочалися у жовтні 2018 року. Про відкриття нового стадіону та хто відтепер зможе користуватися ним, розповість Катерина Шевчук. Капітан футбольної команди «Прикордонник» Держприкордонслужби України Володимир Мельніков каже, займається футболом 10 років. Додає, сучасне футбольне поле тут необхідне, аби курсанти могли тренуватись та готуватись до чемпіонатів. Займаємося вже років 10 і якби на аматорському рівні. Звичайно, поле потрібне, тому що команда Національної академії виступає на змаганнях різного рівня, як і чемпіонатах України, і наших внутрішніх державних прикордонних служб України змаганнях. Участвуємо в чемпіонаті Ліги АТО, займаємо призові місця, поле завжди доречне в підготовці наших курсантів до цих чемпіонатів. Завдяки спеціальній технології, за якою побудоване поле, грати на ньому можна і взимку. Це сучасне покриття, яке використовується у всьому світі, розповідає радник президента Української асоціації футболу Валентин Латипов. Чоловік додає, гарантована тривалість використання покриття 10 років. Дане футбольне поле, воно збудовано за сучасними технологіями, завдяки правильним інженерам і технологічним рішенням, які використовувалися при побудові. Це поле може використовуватися не тільки в тепло погоду, а також і взимку. Якщо трошки згорнути сніг, сонце світить, оця основа чорна, вона нагрівається і сніг уходить. І хлопці можуть вільно, навіть взимку, на Новий рік грати в футбол. Футбольне поле зі штучним покриттям розміром 91 на 46 відповідає мінімальним розмірам для проведення міських, обласних та всеукраїнських змагань, розповідає начальник управління молоді та спорту Хмельницької міської ради Сергій Ремез. Проєкт вартував понад 5 мільйонів, з міського бюджету було виділено понад 2 мільйони. Фактично стадіон був збудований з весни і основні роботи були з весни проведені і до сьогоднішнього часу. Також тепер тут є можливість проведення чемпіонатів з футболу різних рівнів, каже начальник управління молоді та спорту Хмельницької міської ради Сергій Ремез. Тренуватись на полі будуть не тільки курсанти, а й жителі міста та області. Катерина Шевчук, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. Акція «Допоможемо вижити» відбулася сьогодні в Хмельницькому. Це міжнародний проєкт, мета якого – допомогти малозабезпеченим. Про це розповів голова правління Всеукраїнської громадської організації «Територія добра Поділля» в Хмельницькому Андрій Андрійчук. За його словами, сьогодні годували без хатків. Як реалізовується проєкт «Допоможемо вижити» у Хмельницькому, бачив наш кореспондент Андрій Гуменний. Пожалуйста, Господь благословив вам піщу, кушайте. Сьогодні в рамках міжнародної програми «Допоможемо вижити» на Хмельницькому залізнодорожному вокзалі кожен потребуючий міг отримати їжу безкоштовно. Безкоштовні обіди роздавали на двох локаціях. Розповіла голова правління Всеукраїнської громадської організації «Територія добра Поділля» у Хмельницькому Андрій Андрійчук. Ми проводимо кормлення бездомних і нуждающихся людей. Ми проводимо годування бездомних і потребуючих цього людей. І це відбувається кожен четвер о 15-й годині на вокзалі номер 2 і ЖД в вокзалі. Ми це все реалізуємо по новому великому проєкту, який називається «Допоможи вижити». Це 8-ма така акція в Хмельницькому. Кожного разу меню змінюється. В середньому розраховано на 40 порцій, каже волонтер Тимур Бікбулатов. Сьогодні у нас гречнева каша з салом. Сьогодні у нас гречана каша з салом, і салат овочевий, капуста, морква, помідори. І компот запивати люди йдуть поки що небагато, можливо, то що холодно. Обідати приходять не тільки безхатьки, але ті, в яких матеріальна скрута, розповідає Андрій Андрійчук. На кормлення приходять різні люди.
Що поїсти, приходять різні люди. Є такі цікаві історії, коли приходить жінка, у неї на війні вбили сина. І вона приходить не для того, щоб поїсти, а щоб поспілкуватися. І пити чашку чаю, і вона говорить, що вона дивиться на нас, і ми схожі на її сина. Відвідувач закладу Анатолій Козак про безкоштовні обіди дізнався випадково. Так, звичайно, в городі зустрів знайомого. Він каже, що мене його пригласили на 16 на обід. Каже, хочеш приходити, я взяв, прийшов. Каша така вкусна, що в мене жінка така не така каша не готова. Мета проєкту не тільки нагодувати нужденних, але й допомогти людям, які не мають житла, каже Андрій Андрійчук. Ми пропонуємо не тільки їм тарілку супу. Ми пропонуємо їм не тільки тарілку супу, ми пропонуємо поїхати в притулок для безхатченків. У нас є центр реабілітації, центр адаптації для нарко-алкозалежності на 40 чоловік. І сьогодні там 16 місць вільних. Андрій Гумений, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький. Сьогодні в прикордонній академії імені Богдана Хмельницького завершився пілотний проєкт «Нове обличчя керівного складу» з відбору офіцерів на керівні посади в прикордонних загонах. Нагадаю, протягом 3 днів прикордонники складали іспити. Серед них – автоматизоване тестування з 4 напрямків, професійне спрямування, тест на загальні здібності, а також тест з англійської та ділової української. З фізичної підготовки конкурсантів оцінювали за 3 вправами – біг на 100 та 1000 метрів і підтягування на перекладині. Також оцінювали вогнепальну підготовку учасників, розповідає ректор Академії Олег Шинкарук. За рівнем складання всіх іспитів сформували рейтинги. За найбільшим рейтингом Сергій Дейнеко, голова Державної прикордонної служби України, призначив 2 начальників штабів прикордонних загонів. Підполковник Олександр Мандзюк, перший у рейтингу, він набрав 79,66 бала і став начальником штабу Мостиського прикордонного загону Львівської області. Насправді це було важко. Я не ставив собі за мету стати першим. Я хотів дізнатися, що я можу. Виявляється, щось можу. Звичайно, я радий. Я цьому навчався, я цього прагнув. Для кожного офіцера підвищення – це радісна мить в його житті і, безумовно, наступний щабель в його кар'єрі. Я проходив службу на різних ділянках державного кордону, на Закарпатті, ну і на ділянці зараз в районі операції об'єднаних сил. Підполковник Богдан Ігнатюк посів 2 місце в рейтингу з результатом 76,58 бала зі 100 і призначений на вакантну посаду начальника штабу Луганського прикордонного загону. Офіцер розповів, тестування були для нього легкими. До підписання наказу і оприлюднення результатів не знав своїх балів. Тестування відбувалося, можливо сказати, що легко. Певні тестування з певних видів, ну, такі як англійська мова, такі як фізична підготовка, були трошки легшими, такі як професійна підготовка, трошки важчими. Але в цілому тестування проходило в нормальному руслі, в нормальній робочій, змагальній обстановці. Це є відкритий конкурс і, спілкуючись зі всіма учасниками, які брали участь, жодних нарікань, що десь якісь були моменти несправедливості, жодних таких нарікань не було. Нагадаю, 80 офіцерів-прикордонників брали участь у пілотному проєкті «Нове обличчя керівного складу», який розпочався в понеділок, 4 листопада, в Національній академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького. Ректор навчального закладу Олег Шинкарук повідомив, так хочуть запровадити відбір офіцерів, котрі обіймуть керівні посади в прикордонній службі. З його слів, решта учасників відбору потрапили в кадровий резерв Держприкордонслужби України. В майбутньому за схожим механізмом добиратимуться кандидати на всі керівні посади в органах Державної прикордонної служби, в тому числі на посади начальників загонів. Про це під час прес-конференції розповів Сергій Дейнеко, голова Державної прикордонної служби України. Нову сучасну вбиральню на місці старого туалету почали будувати в Хмельницькому сквері імені Шевченка. Про це розповіла начальниця відділу з благоустрою міста управління житлово-комунального господарства Тетяна Циб. За її словами, на реконструкцію планують витратити з міського бюджету понад 2,5 мільйони гривень. Тему громадських вбиральень в Хмельницькому досліджувала наша кореспондентка Неля Шпулак. В Хмельницькому сквері імені Тараса Шевченка розпочали роботи з реконструкції старого туалету. Хмельничанка Влада вважає, будувати вбиральню за понад 2 мільйони гривень тут недоцільно. Краще більше туалетів по місту, ніж один за 2 мільйони. Ну і так стається.
До кінця наступного року реконструкцію громадської вбиральні у сквері Шевченка планують закінчити, каже Тетяна Цип, начальниця відділу з благоустрою міста управління житлово-комунального господарства Хмельницької міськради. За її словами, у новій громадській вбиральні передбачаються окремі кабінки для матері з дитиною та для людей з інвалідністю. Ми 2 роки назад об'явили такий міні-конкурс стосовно дизайнерського вирішення зовнішнього вигляду туалету. Було запропоновано, я не пам'ятаю, 5-6 пропозицій і обрали, скажімо так, пропозицію переможця. За словами Тетяни Цип, за 2 останніх роки у Хмельницькому з'явились 3 нові громадські вбиральні. Одна з них, парку «Молодіжний», була встановлена за кошти благодійника. Перший же ж туалет у Хмельницькому парку імені Франка з'явився у вересні 2017 року. На його будівництво з міського бюджету витратили 1 мільйон гривень. Зараз він на балансі комунального підприємства по зеленому будівництву і благоустрою міста. Ми його обслуговуємо. Там у нас працює 3 прибиральниці, які знаходяться в туалеті постійно. Для відвідувачів туалет є безкоштовний. Туалет фінансується з місцевого бюджету. Приблизно в місяць він обходиться від 18,5 тисяч до 22 тисяч гривень, в залежності від водопостачання та тепла, яке відраховується з підприємства. Хмельничанка Олена, яка гуляє з дитиною у парку імені Франка, вбиральною задоволена. Дуже потрібний і дуже зручний, тому що там є навіть дитячі кімнати, дуже зручно, коли холодно на вулиці, поміняти памперс. На початку цього року біля дитячого світу встановили модульний туалет за 960 тисяч гривень, каже Тетяна Цип. Наразі, за її словами, він працює, але за користування ним треба сплатити 5 гривень. На даний час, в центрі міста, якщо виникає необхідність такого створення громадської вбиральні, то логічніше придбавати такі модульні туалети. Маленькі габарити, але функціонал в неї великий. У Хмельницькому питання облаштування сучасних громадських вбиралень актуальне, вважає архітектор Дмитро Райфшнайдер. Вбиральні потрібні обов'язково, особливо якщо це про центр міста, це рекреаційні зони. Це обов'язково. А що стосується того, власне, які вони повинні бути, то на наш погляд, вони повинні бути для всіх, вони повинні бути доступні. Ними повинні мати можливість користатися всі абсолютно верстви населення. І тому це вже означає, що самі туалети не можуть бути зовсім простими і дешевими. Неля Шпулак, Віктор Кривий, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький. До кінця року модульний туалет на 2 кабінки встановлять Хмельницькому дендропарку Поділля. На його облаштування з міського бюджету надали понад 600 тисяч гривень, каже Тетяна Цип. Наш випуск на цьому завершено. Наостанок нагадую, що всі наші випуски ви знайдете в мережі YouTube. Там знаходяться і наші матеріали, коментарі, а також на офіційній сторінці в Facebook та на нашому сайті. До побачення!